Вітаю! В прямому ефірі спеціальний проект «Звіти наживо». Щомісяця у цій студії звітують керівники, чиновники різних рівнів, різних напрямків діяльності та структур. Сьогодні у цій студії ми вітаємо виконуючого обов'язки директора територіального управління Державного бюро розслідування, розташованого в місті Миколаєві, Вікторію Басалаєву. Вітаю, Вікторію. Вітаю вас. Крім мене, запитання гості будуть ставити мої колеги, журналісти та експерти. Олена Івашко, власний кореспондент газети «Урядовий кур'єр». Вітаю. Олександр Діордієв, директор інформаційної агенції «Морські бізнес-новини». Вітаю. Тетяна Степанова, регіональна представниця громадської організації «Центр.UA». І адвокат Станіслав Абакумов. Вітаю. Крім того, враховуючи, що юрисдикція територіального управління, розташованого в місті Миколаєві, поширюється, крім Миколаївської області, також на Кіровоградську та Одеську, у нас буде включення від наших колег з Одеси. Вони також поставлять запитання. Вірніше, мій колега Михайло Кушнір. Це трохи згодом. А зараз, традиційно, ми почнемо знайомити вас із нашим гостем, нашою гостею. Отже, будь ласка, візитівка Вікторія Басалаєва. Вікторія Басалаєва, виконуючи обов'язки директора, перша заступниця директора територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві. Народилася 30 березня 1977 року в селищі Доманівка Миколаївської області. У 2002 році закінчила Луганський університет внутрішніх справ за спеціальністю «Правознавство». У 2017 році – Чорноморський національний університет імені Петра Могили за спеціальністю «Державна служба». З 1997 по 2003 роки працювала на різних посадах. Помічниця оперуповноваженого відділу карного розшуку Доманівського районного відділу ОМВС України в Миколаївській області. Старша інспекторка інспекції виправних робіт Доманівського районного відділу ОМВС України у Миколаївській області. Старша інспекторка відділення з виконання покарань Доманівського району управління Державного департаменту України з питань виконання покарань у Миколаївській області. Старша слідча податкової міліції Доманівського, Вознесенського районів, начальниця слідчого відділення податкової міліції ДПІ у Миколаївському районі. У 2003-2013 роках слідча з особливо важливих справ, старша інспекторка з особливих доручень управління податкової міліції ДПА у Миколаївській області. У 2013-2014 роках старша оперуповноважена з особливо важливих справ управління внутрішньої безпеки Головного управління Міністерства доходів і зборів у Миколаївської області. У 2014-17 роках перша заступниця начальниця слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління ДФС у Миколаївській області. У 2017-18 роках начальниця слідчого управління фінансових розслідувань Головного управління ДФС у Черкаській області. 14 вересня 2018 року призначена першою заступницею директора територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві. Ну і зараз, власне, звіт. 5 хвилин для того, щоб наша гостя розповіла про те, що зроблено, що не зроблено. Можливо, що планується, якщо дозволяє специфіка вашої структури. Ви маєте 5 хвилин для того, щоб сказати те, що вважаєте за необхідне. На екрані буде таймер. Будь ласка. Вітаю, шановні панове. Сьогодні територіальне управління Державного бюро розслідувань, розташоване в місті Миколаєві, готове відзвітувати перед суспільством про результати роботи за 8 місяців поточного року. Для початку нагадаю, що наш орган створено для запобігання, виявлення, припинення, розслідування злочинів, які вчинені на території Миколаївської, Кіровоградської та Одеської областей, та підслідність яких визначена частиною 4 статті 216 Кримінально-процесуального кодексу України. Слід зауважити, що відповідальність за злочини, які вчинені по визначеним в статті 216 КПК України 4, персональна, тобто суб'єкти. І суб'єктами кримінальних проваджень, по якій розслідується Державне бюро розслідувань, є державні службовці категорії А, правоохоронці, судді,
військовослужбовці. Ми маємо на увазі, що також це працівники Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, в тому числі. Хочу повідомити, що станом на 1 вересня слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві, здійснюється досудове розслідування у понад 5,5 тисяч кримінальних проваджень, з яких 4,5 тисячі провадження були передані до нас за підслідністю з інших правоохоронних органів. Водночас відомості до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань за 804 кримінальними провадженнями внесені безпосередньо слідчими територіального управління Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Миколаєві. Станом на 1 вересня поточного року закінчено досудове розслідування у 838 кримінальних проваджень, із яких 299 скеровано до суду з обвинувальним актом та у 23 укладено угоди про визнання винуватості. Наразі маємо вже 73 обвинувальних вироки у кримінальних провадженнях, досудове розслідування яких здійснюється слідчими територіального управління. Одночасно слід зазначити, що ми не маємо жодного виправдовувального вироку. Це теж є результат досить позитивний. У понад трьох тисячах кримінальних проваджень досудове розслідування на сьогоднішній день зупинено в зв'язку з невстановленням місцезнаходження підозрюваних. Щодо категорії розслідування кримінальних правопорушень, то можу повідомити наступне. Левову частку кримінальних проваджень у територіальному управлінні утворюють провадження, внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань у зв'язку із вчиненням військових злочинів. Так, наразі у провадженні слідчих знаходиться понад 4 тисячі кримінальних провадження. 259 кримінальних проваджень, розпочатих за фактом вчинення військових злочинів, вже скеровано до суду. Вироки суду за вказаної категорії мають місце у 63 кримінальних провадженнях. Щодо злочинів, які вчинені працівниками правоохоронних органів та суддями, то станом на 1 вересня поточного року зареєстровано 732 кримінальних провадження, із яких у 45 особам повідомлено про підозру, а 32 обвинувальні акти скеровано до суду. Вироки суду за вказаною категорією маються у 6 кримінальних провадженнях. Щодо злочинів у сфері службової діяльності та корупції слідчими нашого органу досудового розслідування, то наразі зареєстровано 956 кримінальних проваджень, з яких 48 особам повідомлено про підозру, а 29 вже скеровано до суду. Вироки до суду до вказаної категорії маються у 4 кримінальних провадженнях. Сказати, що ці статистичні дані є позитивними чи негативними, я не беруся. Вважаю їх досить позитивними, тому що ми доказуємо те, що ми працюємо і працюємо ефективно. Ну, наразі в якості невеличкої, скажімо так, статистичної інформації в мене все. Можливо, у вас будуть запитання. І з випередженням дякую по звіту, по монологу. Все. Тепер будуть лише відповіді і запитання. Але на початку, все ж таки, ми завжди починаємо із якогось проблемного сюжету тематичного, оскільки складно визначити більшу проблему, ніж злочинність як така і корупція, котрою здебільшою і займається ваша структура. Я передивився інформацію на вашому сайті територіального управління за місяць і трошки, з кінця липня на початок вересня, і зараз пропоную відеосюжет. От так само знятий буквально з сайта інформація і картинка, про що саме повідомлялося, тобто над чим ви майже щодня працюєте. Будь ласка, сюжет. Новини розміщені на сайті територіального управління ДБР, розташованого у місті Миколаєві, в період з кінця липня до початку вересня стосуються правопорушень, скоєних у трьох областях. Буквально сьогодні, 5 вересня, повідомили, що до суду скеровано обвинувальний акт щодо поліцейського, який вимагав неправомірну вигоду – $200 США щомісяця за непритягнення до відповідальності підприємця, котрий торгує копіями відомих марок годинників. 31 серпня сайт повідомив про завершення досудового розслідування щодо посадовців одеського слідчого ізолятору, підозрюваних у вимаганні $2000 від особи, яка утримувалась в карцері, за покращення умов утримання. Гроші мали бути перераховані на банківську картку, по якій протягом 2018 року було проведено понад 2 мільйони 300 тисяч гривень.
20 серпня сайт інформує про затримання на Кіровоградщині екс-співробітника СБУ, який переховувався від відповідальності за побиття чоловіка. На момент конфлікту в липні 2018 року затриманий був діючим співробітником Служби безпеки України. Інформація від 17 серпня. ДБР розслідує неналежне виконання обов'язків працівниками ДСНС, що призвело до пожежі в одеському готелі «Токіо Стар» та загибелі людей. За попередньою інформацією, пожежа виникла внаслідок порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки. 9 серпня повідомляється про скерування до суду провадження про катування чоловіка правоохоронцями з метою змусити його зізнатися у вскоєнні злочина. Це один з фактів, оприлюднених під час брифінгу ВО директора теруправління ДБР, розташованого у місті Миколаєві. Інформація від 7 серпня. Під час отримання 12 тисяч гривень неправомірної вигоди затримано одного із заступників начальника Інгульського відділу поліції Головного управління Нацполіції в Миколаївській області. Задокументовані факти систематичного вимагання та отримання цим співробітником неправомірної вигоди від суб'єктів господарської діяльності. Того ж дня з'явилася інформація про повідомлення про підозру начальнику сектору кримінальної поліції одного з відділень поліції ГУНП в Миколаївській області. За попередньою інформацією, він штучно створив докази скоєння злочинів раніше судимими особами з числа соціально незахищених верств населення. 25 липня сайт повідомив про затримання на Одещині посадовця Державної виконавчої служби за отримання ним $1000 США від стягувача у кримінальному провадженні за сприяння у поверненні боргу за рішенням суду. До деяких із щойно порушених подій, повідомлень ми обов'язково ще повернемось. Зараз я пропоную колегам поставити пару запитань, і після цього ми будемо пропонувати слово одеським колегам. Будь ласка. Доброго вечора. Насправді, ми сьогодні знайомимося, так? Я не так давно знайома, як журналіст, з роботою вашої служби. Тобто, мені цікаво, скільки людей у вас працюють, які заробітні плати, які вимоги, бо я знаю, що є люди, які досить серйозно ставляться до того, аби претендувати на посаду у вашій структурі. Це серйозний відбір взагалі відбувається? Дякую. Безумовно, дякую за запитання. Я відповім наступним чином. Значить, 27 листопада минулого року перші слідчі Державного бюро розслідувань України, в тому числі територіальних управлінь, прийняли присягу в державного службовця і приступили до виконання своїх обов'язків. Тобто розпочали перші реєстрації кримінальних проваджень і здійснення досудового розслідування. Станом на сьогоднішній день в територіальному управлінні працює 67 осіб, при передбачених законом про ДБР – 116. Тобто наразі тривають у нас конкурсний відбір як на посади слідчих, так і на посади держслужбовців. До речі, слід зауважити, що сьогодні буквально було оголошено конкурс на оперативні посади, на посади оперативних працівників Державного бюро розслідувань. Ми дуже чекали. Я хочу просто нагадати, вибачайте, що перед цим не сказав. У вас залишилось трошки більше хвилини. Постараємося у 2 хвилини кожну відповідь. Так, добре, добре, дякую. Значить, оголошення конкурсу. Конкурсний відбір досить складний, тому що вимоги високі, і я вважаю, що вони виправдано високі для працівників ДБР. Той, хто зміг перемогти в конкурсі, був призначений, пройшов спецперевірки, був призначений, витримав іспитовий строк. І працюють вже абсолютно, як то кажуть, трошки впевненіше. Є ряд працівників, які ще проходять іспитовий срок. Ну, таке. Що стосується заробітних плат, заробітні плати досить високі, з моєї точки зору. І ми намагаємося їх виправдати своєю роботою, своїми результатами роботи. Цей конкурс, про який ви згадали, він оголошений планово чи пов'язаний з якимись кадровими змінами в державі? Якщо ви ставите питання з цих двох позицій, то, мабуть, скоріше плановий, тому що в планах було обов'язково, щоб працювали свої оперативні підрозділи в територіальних управліннях і взагалі в Державному бюро розслідування. І як тільки були внесені відповідні зміни до закону, оголошено цей конкурс. Дякую, зрозуміло. Ще одне запитання. Добрий день. Дьордів Олександр, запитання таке. Десь півроку тому генеральний прокурор України Юрій Луценко повідомив, що є справа
щодо фонду держмайна стосовно переходу у приватну власність Чорноморського суднобудівного заводу. Я так розумію, що це підслідність фонд держмайна, ну, власне, ваша. Чи в курсі ви цієї справи, чи, ну, чи ви цю справу ведете, чи Генеральна прокуратура, як ви взаємодієте з цими органами? Дякую. Дякую за запитання. Щодо першої частини питань, я відповім наступним чином. Зазначене кримінальне провадження, провадження територіального управління не перебуває. Тобто інформація щодо цієї ситуації по фонду держмайна, до нас вона не надходила офіційно і провадження ми не реєстрували. Відповідно, досудове розслідування здійснюється іншим органом. Це, можливо, і Генеральна прокуратура, а можливо, це Центральний апарат Державного бюро розслідувань, який займається більш резонансними такими кримінальними провадженнями. У них набагато більший штат слідчих, і вони мають змогу приділити увагу. Передача справ відповідно до підслідчості не було? Передача справ від прокуратури до слідчих підрозділів ДБР, вона триває. Вона розпочата була давно, вона триває, і вона ще не закінчена. Але саме цієї справи, цього питання, що ви зазначили, зазначене кримінальне провадження до територіального управління саме Миколаївського не передавалося. Якщо так вже відійти, скільки справ взагалі передавалося, чи передано якісь такі громкі справи, які ви почали вести, чи ні? Ну, громкі, мається на увазі якийсь резонанс, да, мабуть. Ну, питання резонансу, воно насправді ніде не визначено. І коли для когось це резонанс, для мене це не резонанс, а повсякденна робота. Тому сказати мені визначити, що я вважаю резонансом, ну досить таки важко. Намагаємося. Питання було перше. Скільки питання, я, якщо пам'ятаю, на початку програми сказала, це було порядка 4,5 тисяч кримінальних проваджень, яких передали, да, з органів прокуратури і інших правоохоронних органів. Дякую. Да, дякую. Зараз, якщо технічно ми готові, я запропоную слово моєму колезі з Одеси Михайлові Кушніру. Якщо готові, будь ласка, з'єднуємось. Вітаємо. Вітаємо. Студії, вітаємо вас з Одеси. Пані Вікторія, маємо до вас три питання. Перше питання, воно вже згадувалося в сюжеті. Мова йде про пожежу, звістка про яку облетіла вся країна. Мова йде про пожежу в готелі Tokyo Star в Одесі, внаслідок якої загинуло 9 осіб. Так ось, на сайті ДБР повідомлялося, що слідчі проводять перевірку виконання службових обов'язків працівниками ДСНС. Тож питання в тому, які результати цієї перевірки в рамках того, що можна вже озвучити. Наступне – це те, що 16 серпня працівники ДБР проводили обшуки у приміщеннях Одеської облради. І, як повідомлялося у засобах масової інформації, мова йде про можливе нецільове використання бюджетних коштів. Якщо можна теж прокоментувати цю справу, хто причетний, якщо можна хоча б посади озвучити, і, можливо, якщо можна озвучувати терміни, коли можуть бути вручені підозри. І останнє питання, воно більш технічно, але все ж, чи планується відкривати постійні підрозділи дислокації ДБР в Одесі? Дякую. Дякую, вітаю вас, вітаю вас, да, дякую за запитання. Відповім наступним чином. Дійсно, слідчими Державного бюро розслідування територіального управління, розташованого в місті Миколаєві, здійснюється досудове розслідування по кримінальному провадженню щодо неналежного виконання службових обов'язків з боку працівників ДСНС в Одеській області, щодо здійснення перевірочних заходів, контрольно-перевірочних заходів про дотримання правил протипожежної безпеки. Станом на сьогоднішній день проведено ряд слідчих дій, вилучено ряд документів, здійснено певні слідчі дії, так я зазначила, і скажу вам, наразі ми бачимо судову перспективу і проєкт підозри деяким працівникам готується. Більш детально повідомляти, мабуть, це буде недоречно, тому що досудове розслідування триває, і пояснити більш подробніше я можу тільки після того, коли кримінальне провадження з обвинувальним актом і скеруємо до суду. Хоча б якісь деталі, все ж таки, я деталі... на боці своїх колег з Одеси, хоча б які документи перевірялися, хоч якусь інформацію можете додатково дати? Перевірялися документи, які слугували підставою для того, щоб цей готель працював саме в тому вигляді, в тому стані, в якому він працював. Яким чином дотримувалися з боку працівників ДСНС
вимоги, які вони повинні були перевіряти, вживати заходів про усунення недоліків виявлених та недопущення таких недоліків в майбутньому. Адже саме такі недоліки призвели до такої жахливої трагедії. В ході досудового розслідування відразу скажу, що ми не перевірили, а встановили, і я не побоюся сказати, що дуже негативно вплинуло мораторій, введений керівництвом держави в 2014 році на перевірку об'єктів щодо дотримання правил протипожежної безпечності. Цей мораторій призвів до тих наслідків, коли люди почали, скажімо так, собственники определених об'єктів, там тих же ж готелів і так далі, да, дозволили собі занадто багато. Ви можете назвати хоча б прізвище чи готелі? Токіо Стар. Ми на сьогоднішній день. Це певний готель, тобто він не один. Це готелі по всій Україні. Угу. Якщо це мораторій введений, то цей мораторій діє на території всієї України. І я вважаю, що якщо перевірити, то не в будь-якому, це, мабуть, буде громко сказано, а в низці об'єктів все-таки були допущені порушення. І благо, що вони не призвели таких жахливих наслідків, як воно призвело в готелі Токіо Стар в Одесі. Наразі на це питання, я думаю, що я вам відповіла досить конструктивно і інформативно. Далі, будь ласка. Буде скеровано до суду обвинувальний акт. Слідуюче, наступне питання ви задавали щодо проведення обшуків в Одеській обласній раді. Значить, кримінальне провадження щодо цього. Останнє уточнення, будь ласка, по першому питанню. Чи відомо, коли саме обвинувальний акт може бути переданий до суду? Чи існують терміни, чи визначена дата? Я думаю, найближчим часом. Конкретніше? Найближчим часом. Повірте мені, це питання стоїть на контролі у керівництва ДБР. Тобто затримки, затримки штучної не буде. Штучної не буде. Розуміло. Будь ласка, обов'язково. Що стосується проведення обшуків в Одеській обласної раді, то хочу сказати, що кримінальне провадження розслідується слідчими центрального апарату ДБР. І коментувати зазначене питання я не маю можливості. Що стосується третього питання. Ваше територіальне управління не брало в цьому участі? Так, да, ми не приймали в цьому участі. Центральний апарат, він має право працювати на території всієї України. Тобто вони розслідують кримінальне провадження, відповідно, якщо вони бачили підстави, і в них були всі законні підстави, я так розумію, тому що ухвали суду. І вони проводили ці певні слідчі дії. І інформацію вони з вами не мусять ділитися? Вони не мусять зі мною ділитися, з нашим територіальним управлінням, безумовно. В них свої кримінальні провадження, по яким вони здійснюють досудове розслідування. Що стосується третього питання, воно на сьогоднішній день стає дуже актуальним. Тому що коли тільки Державне бюро розслідувань, територіальне управління починали свою роботу з урахуванням території юрисдикції, тобто декілька областей, зарано було вести мову про те, що в кожній області необхідно створювати свої підрозділи. На сьогоднішній день, бачачи навантаження і ситуація по вчиненню злочинів, які підслідні слідчим ДБР, це питання в стадії вирішення. І я думаю, що найближчим часом і в Миколаївській області, само собою, а я маю на увазі і в Кіровоградській, і в Одеській області, будуть знаходитися постійно слідчі територіального управління Державного бюро розслідування, яке розташоване в місті Миколаєві. Однак будуть свої слідчі і в цих всіх регіонах на території юрисдикції теруправління. Це є в планах попередніх, це є в програмі розвитку, розбудови вашої структури. Ви припускаєте, чи це точно станеться? Це було в планах, якщо пам'ятаєте, закону про Державне бюро розслідувань передбачено, що керівники територіальних управлінь повинні складати річні плани. І зазначене питання було зазначено в плані, який я підписувала на 2019 рік. І станом на сьогоднішній день ми багато вжили заходів для того, щоб це відбулося. Залишилися деякі питання, скажімо так, формального характеру, і обов'язково в кожній області будуть слідчі теруправління розташовані в місті Миколаєві. Знову ж таки, просимо конкретику. Чи відомо, коли саме можуть з'явитися співробітники в цих областях? Давайте відповім таким чином, що стосується Одеської області, це могло відбутися в серпні місяці. Могло? Могло, так. Да.
Я думаю, що в вересні це питання буде вирішено. Тобто існує якийсь план покроковий? Існує чи знову мета, ж таки кадрові зміни існує держави? Існує мета і здійснення майже кожен день якихось заходів для досягнення цієї мети. Для того, щоб вирішити це питання, ви розумієте, що ми повинні вирішувати питання розміщення слідчих, забезпечення матеріально-технічною базою, які саме слідчі, які саме підрозділи будуть там працювати і все інше. Тобто, починаючи з початку року, всі ці питання досліджувалися, були зроблені певні висновки, вжиті певні заходи. І на сьогоднішній день, я думаю, що це питання буквально сьогодні-завтра вирішиться. По крайній мірі, з директором Державного бюро розслідування Трубою Романом Михайловичем ми це питання обговорили не раз і дійшли певного висновку. І я отримала його погодження. Одна з передумов таких дій – це належне фінансування. Чи належно фінансується ваша структура в цьому році? Чи все передбачене отримуєте? Фінансування Державного бюро розслідувань відбувається на досить достойному рівні, я вважаю. Ми маємо змогу не відразу, але все ж таки отримуємо, що необхідно, з матеріально-технічної бази для того, щоб слідчі давали результат своєї роботи. Я маю на увазі, що для відкриття додаткових якихось відділень, в тому числі в інших областях, напевно, потрібні гроші, чи не в першу чергу, і кадри, і гроші. Тобто, можливо, все ж таки фінансові питання. Ми намагаємося ці питання вирішувати в межах кошторисних призначень. Тобто, додаткових фінансувань на такі питання не потребуємо. Дякую. Дякуємо колезі з Одеси, дякуємо Михайло. Чи є ще якісь уточнення? Ні, дякую за відповіді, це все. Дякую, на все добре. Дякую за включення. Єдине уточнення у мене, перш ніж колеги поставлять свої запитання, яких у них є, по першому епізоду, який пролунав саме по Одесі, чи відомі вам, чи, можливо, були упроваджені ще справи щодо неналежного виконання співробітниками ДСНС своїх службових обов'язків, що призвело до виникнення якихось надзвичайних ситуацій. Чи це перший прецедент? З такими жахливими наслідками це перший прецедент. Але, скажу, далеко не будемо брати. Ми недавно повідомили про те, що нами скеровано до суду обвинувальний акт стосовно керівника ДСНС одного із районів Миколаївської області за отримання свого часу хабара. Хабар він за що отримував і за що вимагав? За те, щоб закрити очі на якісь недопрацювання, недоробки, які в послідуючому могли призвести точно до таких самих жахливих наслідків. Тобто це все взаємопов'язано. І я думаю, що мораторій, введений державою свого часу на проведення контрольно-перевірочних заходів з боку працівників ДСНС відносно будь-яких об'єктів, був введений саме з одного боку з метою уникнення лишнього тиску на бізнес, тому що не секрет, що за отримання відповідних дозвільних документів деякі недобросовісні працівники вимагали неправомірну вигоду. Ну, шкода, що реакція більш серйозна, в принципі, з усіх структур, лише коли така трагедія станеться. На жаль, будь ласка, колеги, запитання. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про... Регіональна представниця ГО «Центр UA». Дякую. Розкажіть, будь ласка, про фінансування вашого територіального управління. А який кошторис? З чого є фінансування? Тобто, з якого бюджету? Який відсоток витрачається на зарплати? Який на матеріально-технічне забезпечення? Тобто, ну... Таким чином. Я зрозуміла, так. Да. Дивіться, щоб не помилятися, цифрами апелювати точними я не можу на сьогоднішній день. Да, якщо ви там звернетеся письмово відповімо, тому що це не є секрет. Фінансування здійснюється виключно з державного бюджету України. Що стосується призначень, відповідно, відсоток йде на матеріально-технічне забезпечення. Тобто ми повинні розуміти, що для того, щоб вимагати від людей результат роботи, у них повинні бути створені відповідні робочі місця. Приблизно відсоток на зарплати на технічне забезпечення? Відсоток на зарплати? Давайте я не хочу помилитися, щоб потім перед вами не виправдовуватися. Ну, заробітна плата, як я зазначила, досить таки непогана. І середня на сьогоднішній день по територіальному управлінню – це понад 40 тисяч гривень на місяць. Тобто для правоохоронного органу
достатньою, вважаю. Так. Фінансове забезпечення слідчих, відрядження, тобто це все йде з бюджету? Да, да. Так. Дякую. Ще питання. При ДБР працює Рада громадського контролю. До Ради громадського контролю входять тільки громадські організації чи якісь активісти. Було заявлено, що шлях для обирання в цю Раду є тільки інтернет-голосування. Та також було заявлено, що вони будуть, Рада буде працювати якимись новими перспективними планами. Тобто, що це за нові принципи? І чи актуально обирати тільки інтернет, шляхом інтернет-голосування? Дякую за запитання. Запитання досить таке глобальне, я б сказала, в масштабах всієї країни. І не знаю, наскільки я, як виконуючий обов'язки керівника теруправління, можу вам відповісти на це обширно, скажімо так. Існування Ради громадського контролю при ДБР передбачено законом про ДБР, існує, входять до її складу це і активісти, і громадські діячі, і юристи, і адвокати. Свого часу до нас приїжджали представники Ради громадського контролю, всі вони професійні адвокати. І ті три чоловіки, які приїжджали, та і жінка, і два чоловіки, значить, це професійні адвокати. Ми з ними спілкувалися, да, їх бачення зрозуміло нам. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, там змінилося трохи порядок обрання Ради громадського контролю. Ну, і я думаю, що будуть дотримуватися цього нового порядку і обирати далі. Будемо чекати. Дякую. Так. Станіслав Авакумов, адвокат. Доброго дня, Станіслав Авакумов, адвокат. В мене питання стосовно цифр, які ви оголосили на початку. Там більше 3000 проваджень на даний час, на сьогоднішній час зупинені в зв'язку з переховуванням фігурантів даних справ. Це справи, які вам передані вже зупиненими, чи це справи, які зупинило безпосередньо ДБР? Мова йде про кримінальні провадження, які передані до нас з військових прокуратур, які стосуються військовослужбовців, які залишилися на території Криму на сьогоднішній день. Вони були передані нам до цього, будучи зупинені, ну, по процедурі по КПК, да, вони були відновлені, прийняті нами до провадження і призупинені далі по розшуку цих осіб. Ця передача відбулася буквально останні 3 тижні. Оці 3500 кримінальних проваджень. І, наскільки мені відомо, загалом їх буде понад 5000. І це іменно понад 5000 вони будуть передані саме до територіального управління, розташованого в місті Миколаєві. Після нас, якщо я не помиляюся, йде Хмельницьк, майже 1500 кримінальних проваджень. Далі йде все менше і менше. Так трапилося, що саме на Миколаївське теруправління йде така колосальна нагрузка по цим провадженням. Ну, закон є закон, ми приймаємо безумовно їх, проводимо зараз звірку з Національною поліцією, яка здійснює розшук цих осіб, для того, щоб розуміти, які заходи вживалися, вживаються і яка перспектива. Можна запитання і до вас, Вікторія, і до вас, Станіслава? Просто ви, Станіслав, у нас єдиний колега, можете, юрист, так? Адвокат, практик. Мені цікаво, як складаються стосунки, якщо можете, Вікторія, ви відповісти, і ви, Станіславе, стосунки у співробітників ДБР з адвокатами? Цікаве питання. Я б сказала, що стосунки складаються професійні, відповідно до ролі кожного із них в рамках КПК, в рамках конкретного кримінального провадження. Кожен з них має свої повноваження, кожен з них має свою мету і своє виправдовування, скажімо так, тих чи інших кроків, вибирає свою тактику відповідно до вимог чину законодавства. Так що, розумієте… Можливо, я додам до запитання в контексті можливої відміни адвокатської монополії, те, про що, ну, ймовірно, буде прийнято рішення. Ну, в рамках КПК і в рамках… В рамках кримінального провадження може бути лише адвокат. От, тому тут ми як працювали, так і будемо працювати в цьому напрямку. Да. А що стосується професійних якихось моментів, то я вам хочу сказати, що чим грамотніший адвокат, тим грамотніший стає слідчий. Чим грамотніший слідчий, тим професійніше стає адвокат.
Так що система здержки противовісу. Ну, стосовно адвокатської монополії, то вона залишиться, наскільки я бачив цей законопроект, то вона залишиться в кримінальних провадженнях. Тобто ці вашої діяльності не торкнеться. Тут, крім адвокатів, більш не допущені інші особи. Стосовно... Тобто вам і далі працювати так, отже, так, стосунки. Так. Стосовно стосунків, ну, безпосередньо в мене там є справа, була справа зараз скерована до суду. Ну, скажімо так, слідчі професійні. В деяких районних центрах, в деяких навіть в нашому місті, в підрозділах поліції, слідчі слабші, слідчими легше працювати. Тут трошки тяжче працювати, оскільки добір пройдений слідчими все-таки свідчить про їх обізнаність в процесі. І тут адвокатам трошки в деяких питаннях незручно. Тобто, але, скажімо так, процесуальні... Тобто адвокати теж вчаться у слідчих ДБР? Так, так, так. Що добре, за що можу сказати, немає процесуальних порушень стосовно адвокатів. Тобто, якщо поліцейські і інші підрозділи дозволяють собі порушувати права адвокатів і процесуальні права, то в ДБР я з цим не стикався. Особисто моя така позиція, моя така думка. Тобто жодних там якихось недоречних дій з боку слідчих ДБР не було. Дякую зараз, за таку оцінку. Зараз, поки хтось із колег підготує запитання, я хочу уточнити, оскільки ми продовжуємо знайомство з вашою структурою, ви вперше у нас, я дякую, до речі, це ви перший керівник правоохоронної структури, котрий у цьому форматі у нас звітує. Скільки людей працює у територіальному управлінні, чи заповнений штат? На сьогоднішній день працює 67 працівників в територіальному управлінні, розташованого в місті Миколаєві. По штату передбачено 116, відповідно, штат не заповнено. Конкурси тривають, конкурси досить такі тривалі, тому що дуже багато охочих, і конкурс йде з трьох етапів до оголошення переможця конкурсу. Тому це займає певний час. Що стосується переважної більшості по вакансіям, то це були вакансії оперативних підрозділів. Ми не могли їх заповнити, тому що законом про ДБР так сталося в минулому вигляді. Трошки упустили це питання. Це привело до певного колапсу, який змусив нас працювати на матеріалах оперативних співробітників лише інших правоохоронних органів. А слід пам'ятати, що вони є нашими потенційними суб'єктами. І це не завжди зручно працювати з ними. Ну, наразі, як я зазначила, сьогодні оголошено конкурс на оперативні посади. І я плекаю надію, що найближчим часом ми їх заповнимо і будемо працювати як повноцінний правоохоронний орган зі своїми оперативними підрозділами. Є вакансії у нас на сьогоднішній день і по державним службовцям. Конкурс на сьогоднішній день ще триває по слідчим оголошеної. Вибачаюсь, протокол вже оголошений переможці конкурсу на слідчі, але, наскільки мені відомо, вакансії залишилися. Тобто не по всім вакансіям були оголошені переможці. Це означає, що буде оголошено новий етап проведення конкурсу і знову бажаючих професійних юристів запрошуємо до конкурсу, до участі. І будемо раді бачити в наших лавах саме професійних людей. Ваші співробітники – це слідчі за фахом, чи можуть бути представники інших юридичних? За освітою вони всі юристи, слідчі так. Повинні бути юристами. Але якщо брати вимоги закону про ДБР, тобто дотримання квот, то частина – це професійні. Професійні – це мається на увазі з стажем, слідчим стажем роботи. Тобто ті, які працювали слідчими чи прокурорами, ті, які не мають зовсім ніякого, скажімо так, стажу правоохоронної діяльності. Тобто не всі. Угу. Відповідно до закону ДБР соблюдається квота. Дякую, колеги.
Все ж таки, ну, ми журналісти, тому питання головне важко, газета «Урядовий кур'єр». Тобто я розумію, що поняття резонансної справи для нас одне, для вас може щось інше, тобто поняття резонанс – то інша справа. Все ж таки, із тих справ, які скеровані до суду, тих справ, які, в яких вже винесено вирок, які б ви навели приклади, насправді, резонансних, ну, тим, що ви можете пишатися, скажімо так? Ну, я думаю, що результати дають можливість мені дивитися людям в очі і казати, що ми даємо результат. Щодо резонансності, ви абсолютно праві. Це дуже таке хитке поняття, тому що для когось це резонанс, для мене це не резонанс, а повсякденна робота. Добре, я зрозуміла. Найбільша сума із тих, що були, сума, або давайте... найвищий посадовець із тих, котрого дожили. Розумієте, сума – це теж таке питання. Сума. Коли я на брифінгі минулого разу зазначила, що деякі там правоохоронні органи дозволяють собі скеровувати до нас матеріали щодо хабаря в сумі 500 гривень, то я почула на свою адресу, то і що, це ж є склад злочину? Так, да, є, але мені соромно за такі матеріали, що ми змушені працювати по таким матеріалам. І соромно за оперативних працівників, які не можуть знайти, да, знайти, вибачте, там, де шукати потрібно. Сума має значення для визначення вини? Ні. Тобто навіть за сотню можна, в принципі. А термін, все може термін, бути. Скажімо, термін, на якого ви засудили? Найбільший термін, який було призначено за результатами суду. Не готова зараз сказати вам, давайте я вам відповім на питання, те, що ви сказали, от, приклад якийсь, да, за який би хотілося б сказати, згадати. Ми скерували до суду, я можу навести приклад саме тільки там, де ми скерували до суду, тобто немає вже питання про зголошення досудового розслідування. Скерували до суду, закінчили кримінальне провадження щодо працівників, керівних працівників керівної ланки Одеського слідчого ізолятору, які були затримані при отримані хабаря в сумі 2000 доларів за поліпшення умов тримання під вартою одного із засуджених. Сума, вроді би, як і не сильно велика, да, ви можете сказати, вона резонансу немає. Але в ході досудового розслідування, да, було встановлено, що на карточку, на яку вони вимагали перерахування грошових коштів, загалом останнього року було перераховано понад 2,3 мільйона гривень. І це дає підстави вважати, що саме за такі протиправні дії вимагалися гроші. І чому я цей приклад навела як приклад? Тому що, скажу відверто, значить, до мене, як до керівника на сьогоднішній день теруправління, звернулася мама однієї із осіб, яка затримувалася в одеському ізоляторі, знаходилася декілька днів. І давна дійсно є обвинуваченою, підозрюваною по кримінальному провадженню за скоєння ДТП. І мама звернулася з тим, розказуючи, що відбувалося з її донькою в стінах ізолятору. Я розумію, що довести такі моменти вкрай важко, тому що це режимні об'єкти. І для того, щоб здобути докази, треба вжити необхідні заходи, а вони вкрай складні, вкрай складні. То я розумію, що яка процедура відбувалася в цьому закладі для того, щоб вимагати гроші. Тобто людям створювалися, штучно створювалися невиносимі условия для того, щоб потім родичі платили гроші і, значить, засуджених чи затриманих тримали в більш-менш людських умовах. Дякую за питання. Питання щодо кадрового, ну, повертаючись до кадрового питання, чи враховуються гендерні квоти на призначення на посади? Це перше питання. Друге, ви єдина жінка в Україні, правильно? Ні, серед керівників. Ні, абсолютно з вами не згодна. Є перший заступник директора ДБР, це Ольга Варченко. І я маю на увазі теруправління, так. Нещодавно, ну, місяця півтора назад, була назначена виконуючою обов'язки директора Полтавського територіального управління Світлана. Так що я не єдина жінка на сьогоднішній. Тобто ви обидві жінки і ви обидві ВО, а так, інші чоловіки і вони є директори. Ну, є ще один чоловік, який теж є ВО. Добре. А чи враховується гендерна квота на посади слідчих? Чи передбачено? Не передбачена гендерна квота, йде виключно оцінка професіоналізму. Я навіть скажу, що
коли приїжджав до територіального управління в місті Миколаєві директору державного бюро Труба Роман Михайлович, проходячи по кабінетам, так, знайомлячись з працівниками, він до мене повернувся і каже, чому так мало жінок працює? Тобто гендерна квота не враховується, тому що це є специфіка вашого відділу? Чи це все ж таки виняток з закону? Вона не зазначена в законі про ДБР, я це мала на увазі. Так. А жінки приймають участь на загальних підставах конкурсів і стають переможцями. Наприклад, в останню волну переможців конкурсу на посади слідчих декілька жінок. Декілька жінок, да. І я вам хочу сказати, що я працюю не один рік в правоохоронній системі. От, і скажу відверто, що в більшості випадків саме жінки-слідчі є, як сказати, більш трудолюбиві, да, працьовиті, чи що більш так. Так що я думаю, що ми працюємо на рівні з чоловіками. Мені сьогодні приємно було почути, коли один із підлеглих моїх сказав: Вікторія Антонівна, ви сьогодні там зателефонував такий-то підрозділ, поставили задачу. Вони, каже, кладуть трубку і кажуть, вона взагалі колись відпочиває чи ні? Було це приємно чути. Ну, жінки працюють на рівні з чоловіками. У нас і не так комфортно, але все ж таки, сподіваюся, що не даремно цей час було витрачено. У нас залишається 6 хвилин приблизно до кінця програми. Я хотів уточнити ще по одному із проваджень, про яке ви, до речі, згадували під час брифінгу 8 серпня. Угу. Тоді ж ви сказали, що це перше провадження щодо катувань, вчинених правоохоронцям, яке скеровано слідчими ДБР до суду. І про це провадження також згадував у сюжеті. Перше взагалі в Україні чи в вашому теруправлінні? Так, це перше взагалі по Україні, ну і відповідно по теруправлінню. Дійсно, скеровано було до суду відносно 4 осіб. 3 з них – це колишні правоохоронці, 1 – громадянська особа. Люди просто, я не знаю, безкарність чи що от призводить до таких поступків, і вони вважали, що вони не понесуть відповідальність. Ну, це не так. До створення, до початку роботи вашої структури таких справ теж не було? Чи відомо? Ні, такі справи, безумовно, розслідувалися слідчими прокуратури. Тобто це одна з тих специфік, яка перейшла також до вас? Так, переход слідчої функції саме до ДБР. Я коли сказав, що ви у нас вперше, ми знайомимося, я не уточнив, чи були ви у наших колег в інших двох областях, в Кропивницькому, Одесі? У ваших колег ви маєте на увазі журналістів? Так, можливо, на подібній програмі на звіті? Ні. А плануєте, якщо вас запросять, зголоситися? Я думаю, що так. Саме особисто я не вважаю себе медійною особою, зважаючи на те, що на сьогоднішній день я являюсь керівником територіального управління, то є сенс більше розповідати і доводити до громадськості результати роботи, проблемні питання або просто відповідати на питання. Угу. Ми відкриті. Якщо є запитання, можливо, останнє, будь ласка. Запитання таке. Що, власне, треба, щоб ви почали справу? Ну, для прикладу, є там певні там держслужбовці, які порушують свої там обов'язки або вимагають хабаря? Тобто в яких умовах? То це має бути публікація ЗМІ, або слідчі самі обирають, або заява? Все, що ви перечислили, все може бути підставою для реєстрації кримінального провадження. Це може бути повідомлення в ЗМІ, якщо воно змістить в собі достатньої інформації для слідчого, що він зможе кваліфікувати ці дії відповідно до Кримінального кодексу України. Або це повідомлення про злочин, який містить фактичні дані про скоєння злочину. Або те, що ви сказали, слідчі самостійно, наприклад, вивчаючи чи передивившись якусь телепередачу, він пише доповідну записку на ім'я свого керівника, керівника органу досудового розслідування, який викладає обставини, які дійсно можуть бути кваліфіковані за однією статтею Кримінального кодексу. І це буде підставою для внесення до ЄРДР. Дякую. Будь ласка, ще тоді. Ваша структура отримала частково функції та повноваження від інших правоохоронних структур. А як сьогодні ви з ними співпрацюєте? Тут є варіанти співпраця, конкуренція, протистояння? Ну, протистояння – це не повинно такого бути. Ми є одним із правоохоронних органів. І ми виконуємо свою функцію. Співпрацюємо, безумовно, зважаючи на вимоги КПК, які існують на сьогоднішній день, це з прокуратурою. Саме працівники прокуратури здійснюють процесуальне керівництво по кримінальним провадженням, які розслідуються органами Державного бюро розслідувань.
І, безумовно, кінцеве рішення в рамках КПК приймає слідчий суддя. І я хочу наголосити, що коли виникає питання щодо результативності якогось правоохоронного органу, то відповідати на питання, звітувати тільки керівник ОДР чи слідчий, це, мабуть, не зовсім вірно, тому що всі рішення приймаються в симбіозі клопотання слідчого, погодження процесуальної керуючої і винесення кінцевого рішення слідчим суддею. Дякую, Станіслав. Це точно останнє запитання. Останнє запитання. В мене такого характеру питання. Слідчі Миколаївського територіального управління працюють на території Кіровоградської, Миколаївської, Одеської областей. У вас поділено в територіальному управлінні слідчі закріплені там за Одеською областю, за Миколаївською, за Кіровоградською, чи все ж таки всі слідчі працюють? Чи є конкретні куратори, тобто один, по районах? Я сформулюю по-іншому. Один слідчий може вести справи в трьох областях? Так, да, може вести справи в трьох областях. Розподілення немає? Розподілення по відділах є, але ці відділи передбачені розподілення відповідно до закону про ДБР. Тобто перший відділ – це там державні службовці, корупційні злочини, другий відділ – це правоохоронці, судді, третій відділ – це військові злочини. Тобто не адміністративно, а тематично? Так, да, так. Да. Ну, відряджаються слідчі в іншій області, і вони там проводять свої слідчі дії, необхідні інші дії. Дякую, дякую, колеги, дякую вам дуже за те, що взяли участь в цій програмі. Дякую всім, хто був з нами. Це були «Звіти наживо». Побачимось. Дякую.